З якої висоти було здійснено найвищий стрибок без парашута? Воу. Мінімальне уточнення. Успішне чи не успішне? Успішне. А з чим, якщо не з парашутом? Ну, може... Без парашута. Може, без нічого? Без нічого. З джетпаком. Та, з Божою поміччю. З Божою поміччю? Кажи, Вадим, можна, кажи, будь ласка. Вадим. Мені здається, якщо людина стрибала з якоїсь високої висоти і вижила, скоріш за все, це п'яна людина була, так? Бо п'яні люди, якщо падають, вони розслабляються. Це факт. Ну, коротше, мені здається, це висота 7 поверхів. Але в метрах, скажи, будь ласка. Метри, метри, Вадим. Це Сталінка чи Хрущовка? Чи австрійський будинок? При чому тут це? Радянський Союз не плітай сюди зараз. Давай, давай, скільки це метрів? Ну, Боже, 80. Ти мене не питай. Скільки? Ні, 32 метри. 70 метрів. 70 метрів. 69. 69, так. Просто люблю. Це метрів 500. 500 метрів. Ти не, плюс 2 бали, ти найближче до правильної відповіді. Правильна відповідь 7600 метрів. Ого! А нахуй!